Отже, продовжуємо досліджувати спеціальний клас графіки, який ми називаємо деревами. І сьогодні доведемо один, мабуть, з найкрасивіших комбінаторних результатів історії графік. Але в цьому треба спочатку ввести декілька додаткових визначень із теоремами, властивостями та способами кодування. Так, кодерки. Взагалі, хто знає, що таке код? Мені зі змінюємо. Так, треба бути символічними. У вас є певна мова, так, певний алфавіт з певними словами. Є певна інша мова з певним алфавітом, певними словами. Кодування – це просто зображення об'єктів з однієї мови словами з іншої мови. Тобто двійкове кодування – це зображення об'єктів нулями та одиницями. Система числення – це різні коди в залежності від набору цифр, які ви використовуєте. Ось. Десь там колись у вас буде теорія інформації та кодування, але не у всіх. То зараз ми з вами покажемо, як можна зображувати граф дерева у вигляді послідовності чисел. Це зображення називається кодом Плюхера. Так от, Плюхера – це зображення дерева. Це виглядає дуже незвично, тому що там дерево з графом, з ребрами, точками, вершинами. А тут просто натуральне число довжини. Це послідовність довжини n-2. Ось. Як ми визначимо цей код? Ми покажемо, як перетворити дерево в таку послідовність кодування, а потім, як перетворити послідовність у дерево. Алгоритм кодування. Значить, на вході ми маємо дерево. Є множина вершин цього дерева. Вона певним чином перенумерована. Де всі числа p і t від 1 до n, натуральні числа. Отже, запускаємо цикл for для змінної i від 1 до n-2.
ми виконуємо наступні дії. Значить, пам'ятаємо, якщо у вас є дерево, то в ньому є листи. Тобто вершина степеня 1. Значить, знаходимо лист, який має найменший номер. У нас вершини пронумеровані. Далі, оскільки це лист, то він буде суміжний лише до однієї вершини дерева. Тоді п'ятий елемент послідовності P – це буде номер тієї вершини, яка буде суміжна із цим листом. Магія і є. Але насправді алгоритм він зрозумілий. Зараз на прикладі ви побачите, що ми він зрозуміли. У вас є листи. Якщо ви вилучаєте з дерева лист, що одержує як? Дерево, але вершин буде на одну менше. Тобто ви можете вилучати ці листи, поки не одержите тривіальне дерево з однієї вершини. Прюфер показав, що насправді можна зупинитись на крок раніше. Тобто, коли залишиться останнє ребро. І воно буде однозначно потім встановлюватись. І зберігаєте ви не номер цього листа, а номер вершини, до якої він був приєднаний. І оцього алгоритму вилучення він може бути потім повернутий в інший бік. Тобто, ви можете потім наростити це дерево за послідовністю цих вершин. Ну, давайте візьмемо. Що я там вчора малював. От нехай в нас є отаке красиве дерево. Запускаємо алгоритм кодування. До вас будуть числа P1, P2, P3, P4, P5, P6 та P7. Вершин 9, тому чисел буде на 2 менше. Отже, де в нас є листи? Ну, ось. Вершина степені 1. Ну, найменший номер з цих листів має вершину V2. Оце. Тому ми беремо вершину, до якої вона приєднана. Ставимо тут номер цієї вершини. А вершину V2 вилучаємо. Ви можете хрести малювати. Так? Ня? Що залишилось? Знову дерево, в ньому знову є листи. Берете лист з найменшим номером. Який це буде лист? V5. Ну, відповідно, ставите номер 3 і вилучаєте. Підказуйте. 8, 6. 3. Тобто малюємо 3, вилучаємо. Далі. 3. 3. Лист. Так? Від'єднує до одиниці. Вилучає. 8.
Один. Ну, зараз вершина В1 стала листом. І хоча вона дивиться угору, це все одно лист. Тому насправді зараз вершина В1 є листом з найменшим номером. Тому ми ставимо тут 4 і вилучаємо. Потім маємо 2 листа 8 та 9. Відповідно 8 і тут ми ставимо 7. Тепер 2 листа 7 та 9. Ну, вони все одно під'єднані до однієї вершини В4. Тому ставимо 4. Це вилучаємо. Алгоритм завершує свою роботу. Тобто послідовно розібрали дерево. По шматках, листочок за листочком. Одержали ось таку послідовність часу. Тепер треба мати алгоритм декодовий. Коли вам дають послідовність, а ви повинні відновити дерево з цієї послідовності. Так, ну, спробую писати. Ну, на вході в мене послідовність. Знов таки, пробігаємо і від 1 до n-2. Далі що ми робимо? Ми обираємо чи вже додали до дерева, чи вже не додали, ну, ще не додали. Тому знову вводимо ознаку selected. І на початку треба сказати, що ми ще жодної вершини до дерева не додали. Так. Тепер ми шукаємо вершину з найменшим номером, яку ще не було додано до дерева, і яка не фігурує в цій послідовності, починаючи від ПІ і до кінця. У нас Т. Це таке мінімальне значення К. Що К не належить множині ПІ плюс 1 до ПН-2. І вершина ВК нам ще не була обрана. Зараз побачимо, як це працює. Коли ви знайшли таку вершину,
а вона знайдеться. Це правильно. Розмова чому знайдеться? То ми з'єднуємо. Ребром оцю вершину ВТ та вершину В з номером ПІ. Тобто поточним елементом нашої послідовності. І кажете, що все. Цю вершину ми розглянули. Насправді цей алгоритм, це в точності перегорнутий алгоритм кодування, він тільки виглядає страшно, але він не страшний. Він простий. Значить, дивимось. В1, В2, В3, В4, В5, В6, В7, В8, В9. Так. Нехай в нас є оця послідовність, яку нам надали. О, я її тут напишу. Значить, 1, 3, 3, 1. 4, 7, 4. Значить, окремо виписуємо номера вершин. Ну, щоб не вводити зараз. Це селектор. Селектор це для комп'ютерів. Ось в мене 9 номерів вершин. Так? Запускаємо алгоритм декодування. На першому кроці ми починаємо з першого номеру послідовності. Шукаємо найменше число, якого тут немає. І яке ми ще не обрали. Це двійка. Це двійка. Тому треба вершину В2 з'єднати ребром з вершиною В1. З'єднали. Вершину 2 обрали. Перший елемент послідовності вже не розглядаємо. Так? На другому кроці шукаємо вершину з найменшим номером, яку ми ще не обрали, і якої тут нема. 1, 3, 4. Є двійку обрали? Так, це 5. Бачите, ну, кроки такі самі, які були при кодуванні. Вершину В5 треба поєднати ребром з вершиною В3. Наступному кроці знову шукаємо вершину з найменшим номером, якої тут ще немає. Це 6. Значить, 6 обрали, з В3 ребро поєднали. Стоп. Що не так? Ще раз, допустим, там, де 3 і 5. Ну, ми беремо тройку і ще найменше, там же 4. Чому тройку? Ну, 4 у нас 3. Ти шукаєш ось тут. Число, якого тут нема. Одиниці є, двійки нема, але двійку вже обрано. Трійка є, четвірка є, п'ятірка вже обрана, 6. Шести нема. Чисто обрали. Обрали, ребро поєднали. Переходимо на наступний крок. Ну, давайте вже самі. Тройка. Тройки вже нема, тому обираємо тройку. І поєднуємо з одиницею. Так, тепер зникла одиниця. Тому обираємо одиницю. Поєднуємо з четвіркою. Там восьмерка. Четвірка ще є. Тому сімка ще є. Вісім. Треба поєднати з вісім. Я забув останній крок нашого алгоритму. Да. Зараз побачимо. Остальні, да. Зараз. Йдемо до кінця. Так, вісім треба поєднати з сім. І потім 4 з 7. Так, і потім 4 з 7. І оставшися 2 з 7.
дописуємо. Ну, я вибачаюся, але сьогодні я теж спав 3 години. Так, після того, як цей цикл пройшов, в нас залишиться дві вершини, які не було обрано. Тобто, тут ми N-2 вершини обрали на кожному кроці, дві вершини залишились. Оці дві вершини треба поєднати ребром. В нашому випадку залишились вершини 4 та 9, ми обрані. Тобто треба їх поєднати ребро. Ну, це саме останній крок відповідає тому ребру, яке тут залишилось невидимо. Ня? Ня. Так, тепер дивіться. Ну, це треба строгого формального доведення. Але я думаю, що вам видно, що різні дерева будуть формувати різні послідовності. Різні послідовності будуть формувати різні дерева. Ну, останнє твердження трошки простіше. Якщо ви тут у цій послідовності задасте якісь різні інші числа, так, що будуть відрізнятися хоча б одні позиції, то у вас будуть різним чином додаватись ребра. То будуть різні дерева. Ось. І то есть никак нельзя, ну, двумя разными кодами задать одну и ту же дерево. Ну, якщо в тебе коди відрізняються, ну, скажімо, в позиції P1, ну, це може бути дуже дивно P1, так? А якщо я код переверну, то що буде? Що тебе робити? Ну, просто отображу. Це буде зовсім інше дерево. Взагалі інше. Тобто, якщо у вас є два різні коди, то вони от в першій позиції, в якій вони відрізняються, а тут буде вибрано різний T. І відповідно з'являться різні ребра. І ви держите різні дерева. Якщо у вас дерева відрізняються ребрами, то ви коли будете відшматовувати листи, то дійдете до ситуації, коли у вас буде два різних листа з двома різними мінімальними номерами цих двох дерев. Тому вони дадуть різні коди. Ну, ще раз, це треба строго доводити, відповідно. Але часу в мене на це взагалі нема. Тому... Тому я одразу перейду до одного з фундаментальних результатів. Теорема Кері. Якщо у вас є множина з n вершин, і ви хочете побудувати всі дерева, які можна на цих n вершинах, ну то їх буде існувати астрономічна кількість. Ах, знову забув. На n пронумерованих вершинах. Пронумерована вершина існує n в степені n-2 різних дерев. Інше формулювання цієї теореми. Якщо ви розглянете повний граф на n вершинах, тобто всі вершини поєднані ребрами. Всі пари вершин поєднані. У ньому буде така кількість підграфів, що є дерева. Ну, відповідно, довільний граф на n вершинах є підграфом повного графу на цих вершинах. Ну, то ми просто формулюємо, що
таких підграфів ще є деревами, таких рівностей. Чому ми вже довели цю теорему? Неявно. Можна вопрос? А ми вводили, що таке подграф? Так. Тогда мене не було. Откуда я? У нас 57 чоловік. Навіть живе, я це завжди пам'ятаю, коли ти є, коли тебе нема. Коли зараз тут собі скільки я нараховував? 27. Так, 29. Так. Скільки в нас існує послідовності такого виду? У вас n-2 позиції. Кожна позиція — це натуральне число від 1 до n. Алгоритм кодування, алгоритм декодування не забороняють якимось позиціям займати якісь значення. Тому це може бути довільні натуральні числа заданого діапазону. Ну, відповідно, це стандартне розміщення. Кількість таких розміщень буде стільки. Так. А оскільки коди Прюфера однозначно визначає дерева, то і дерева буде стільки. Чому? Тому що в ними існує об'єктивне відображення. Хто там ще колонки не здає? А що? То дерев буде стільки, скільки кодів Прюфера, тому що між ними є взаємна однозначна відповідність. Так, звісно, я чітко використав. Ми не доводили, що це відповідність є взаємно однозначна. Це не очевидно. Ні, воно зовсім очевидно. Так, лише одне зауваження. Чому я там ставив обов'язкову репліку про пронумеровані вершини? Ну, якщо я візьму знову 4 вершини ABCD і на них ось таке якесь дерево, а потім візьму такі самі вершини і ось таке дерево. Тобто я вважаю, що це різні дерева. А це ребра. Тому що ребра поєднують різні вершини за номерами. За обмітками, за... Ось. Якщо я зітру назви вершин, то це будуть не пронумеровані вершини, не відмічені вершини, то картинки ж будуть однаковими. Це буде однакове дерево. Ось. А от кількість ось таких дерев на непомічених вершинах, ну це, так м'яко кажучи, трошки складніша задача, аніж те, що ми зараз довели. Тобто їх буде менше, але наскільки менше, я вам зараз не скажу. Тобто, а тут ми вважаємо, що ось це різні дерева. А чому просто поділити на кількість перестановок не робити? А ти рахував мені кількість часткових порядків? Готуйся. Круто, наступна п'ятниця, так? Тому що в тебе різне розташування ребер, де є різна кількість дерев при перенумерації вершин. Стоп, а от якщо там, ну, какой-либо, ну, от по второму графіку міняти С і В містами, це будуть одинакові графіки? Так. А якщо С і А, то різні. Тобто дерево, ну, в даному контексті дерево буде визначатись, ну, так званим спектром. Тобто набіром степенів його вершин.
І цей спектр для пронумерованого дерева, тобто, ну, воно англійською зветься... Помічене дерево, так, але ну, українська термінологія тут трошки не встакана. Ось. Так ось, якщо ми розглядаємо помічені дерева, то його можна певним чином визначити через степені його вершин. Ось. Тут буде не множина, тут буде впорядкована n-ка чисел, яка буде зветься спектром. Ну, власне, коди Блюфера просто дозволяють вилучати з цього спектру значення, які дорівнюють одиничці, тобто усі листи, і залишати лише ті вершини, які не є листами. І, власне, перше таке, що в нас в коді Блюфера для дерева же будуть зустрічатися лише номера вершин, які не є листами. Причому кожна вершина буде зустрічатись кількість разів співрозмірно зі своїм степенем. Якщо є вершина ВК, яка не є листом, то вона буде зустрічатись ось таку кількість разів. Якщо вершина ВК є листом, то вона буде зустрічатись 0 разів. Ну і, тобто, вона взагалі не буде зустрічатися. Чому це вірно? Ну, дивимось на алгоритм кодування. Якщо у вас є лист, то ви його вилучаєте, взагалі вилучаєте і все. Додаєте номер вершини, до якої він суміжний. Тобто алгоритм кодування, всі вершини, які на початку роботи є листами, не може додати у послідовності. Так? Добре. Якщо в мене є вершина, яка не є листом, то скільки разів вона буде додана в послідовності? Ми від неї вилучаємо одну суміжну, іншу суміжну, третю суміжну. І нарешті буде ситуація, коли залишиться лише одне ребро. І один сусід. Ця вершина перетвориться на лист, і алгоритм кодування її відкине. Тобто ось таку кількість листів від неї я ще можу відхопити, а на останньому ребрі вона сама є листом, вона не буде додана у код прихід. Тобто ви, дивлячись лише на цю послідовність, можете одразу сказати, скільки вершин якого степеня буде у вашому дереві. Так? Ну і маємо теорему. Як можна? Якщо мені потрібні не просто дерева на N-вершинах, а дерева із певним набором степені. Нехай в мене є послідовність чисел, які є степенями певного дерева.
Зараз поговоримо, що таке коректна послідовність степені Дерева. Ну, тут ми просто встановлюємо, що це степінь вершини вихів. Так? Це число в день. Тоді... Ні, я перейду на цю дошку. Тоді скільки дерев такого виду я можу побудувати? Існує ось така кількість дерев на n вершинах, на n пронумерованих вершинах, ну, у яких степінь і тієї вершини дорівнює d. По-перше, за якої умови ця послідовність степенів буде коректна? То буде існувати дерево, що задовольняє, ну, що буде мати такий набір степенів. Що ви можете сказати про степені вершин дерева? Чи може це бути нуль? Так. Ні. Маємо дві різні думки. Дебати. Звісно, що не може. Чому? У мене присніли. Якщо степень вершини 0, то це ізольована вершина. З неї взагалі не виходить ребра. Не може бути. Не може бути. Ребра. Почок. І це окремо. А дерево це зв'язний граф. В дереві не може бути ізольованих вершин. І сума 2 не може бути. Маємо, що всі ці числа повинні бути більше за одиницю. А якщо дерево з одної вершини, то це буде. Ну це тривіальне дерево, але ну, тут маємо трошки. Ні, але це дуже слушне зауваження насправді. Окремий варіант просто. Ні, ну тривіальні випадки, ну добре. Ні, просто дерево з однієї вершини, тривіальне дерево, воно під код Прюфера не попадає. Ну, там алгоритм кодування не спрацює взагалі. Бо там цикл грудує від 1 до n-1, тобто до мінус 1. Ну, це якось не так. Так. А. Ну, що конкретно сказати? Ну, для тривіального дерева ніякого кода просто немає. А як ти відрізниш його від дерева на двох вершинах? От дерево на двох вершинах має код Прюфера, який дорівнює порожньому рядку. Так. Відповідно, у вас з кожної вершини не може виходити більш ніж n мінус 1 ребро. Тобто ці два обмеження. І нарешті маємо лему про рукостискання. Тобто сума всіх степенів вершин чому дорівнює? 2 мінус кутиста. Ну, дорівнює подвоєній кількості ребер, а кількість ребер у дереві – це n мінус 1. Ось якщо виконуються ось такі умови, це є необхідні умови, але теорема, здається, це теорема Прюфера, вона стверджує, що це є достатні умови.
Тобто, якщо ви задасте набір степенів ось такого виду, який задовольняє цим умовам, то існує алгоритм перелічення таких дерев. Тобто, такі дерева будуть існувати. Ось. Тепер, чому саме стільки? Якщо у вас степінь вершини зафіксована, то згідно цього твердження, ви точно знаєте, скільки разів вона буде зустрічатися у ході преферату. Так? Тобто перша вершина буде зустрічатися таку кількість разів, друга таку кількість разів, n-та таку кількість разів. І чим тоді будуть відрізнятися коди прюфера в різних дерев такого виду? Перестановками самих чисел. Розташуванням цих елементів між собою. Тобто берете... Зберете одиниці в кількості d1 мінус 1 разів. Берете двійки в кількості d2 мінус 1 разів. Берете n-ки в кількості dn мінус 1 разів. Скільки всього елементів буде в цій послідовності? Ну, треба взяти і просумувати кількості, так? Сума. Так, ну так чому дорівнює ця сума? N-2. N-2. Ну, а я що сказав? N-1. Ні, я говорив N-2. Ні, це різно. Тобто у вас сума дешок дорівнює 2N-2, а мінус одиниць буде стільки, скільки різних чисел у вас використовується, тобто N. Ну, то ми маємо взагалі n-2 елементи. І різні коди прюфера для різних дерев будуть відрізнятися лише перестановкою цих елементів між собою. Ну, то скільки існує порядкувань даної мультимножини. Ну, от у рівні стільки і існує. Переставляєте всі елементи, якби вони були різні. Маєте n-2 факторіал. А потім всі однакові елементи переставляєте між собою, і це є кількість, на яку треба поділити. Бо ці перестановки нічого не змінюють. Ня? Зафіксуйте. Добив так добив. Так, що ще треба зауважити? Значить, коди прюфера – зручний інструмент для збереження дерев. Тобто воно займає, ну, числа взагалі дуже зручні для зберігання. І тут буде, ну, дуже проста структура. Вони дуже незручні, якщо вам потрібно щось зробити з цим деревом. Це от в плані обробки дерев найнезручніший формат представлення, який у вас є. Ось. Ну і з теоретичної точки зору також дуже цікаво, тому що ось такі веселі комбінаторні результати можна тут отримати. Ні? Є у вас питання до кодів Прюфера, до теореми Келлі і всього іншого? Ми таки знову робимо перерву, тому що наразі більше шматок матеріалу, ніж все. А їм взяти і спрашивати.